І стрічку українського виробництва вперше відзначили на Венеційському фестивалі. Премію Кінео Diamond Award на 75-му кінофорумі отримав фільм «Ізі», знятий у співпраці з Італією. Це вже не перша відзнака картини режисера Андреа Маньяні. Торік на кінофестивалі в Локарно виконавця головної ролі в ній нагородили як найкращого актора. Фільм «Ізі» розповідає про італійця невдаху, який везе з Італії у високогірне карпатське село труну з тілом загиблого українського заробітчанина. Знімали стрічку здебільшого біля Львова і Трускавця, і лише 10-ту частину в Італії. На 58% фільм профінансувала українська сторона.